Відео, де лижник зриває лавину на горі Жандарм, облетіло інтернет за лічені години і вже стало таким собі посібником для екстремалів та любителів. Оцінку діям відчайдушного лижника дає професійний фрірайдер з Києва, який не просто їздить сам, а й вчить цьому інших. Це називається елемент скікат, коли гід навмисне провокує схід лавини, але тоді гід лишається в верхній точці над лавиною. Коли гід опиняється в лавині, попри те, що він з неї виїхав, це не скікат і це не є зумисне запускання лавини. Скікат виконується завжди на вершині схилу, в точці відриву лавини. Тобто гід, який знає рельєф, гід, який знає місцевість, він знає, де ця лавина відривається. Він завжди з ювелірною точністю, як хірург, проїжджає по цій лінії. Він лишається там, де лавина відірвалась, а лавина сходить вниз безпечно, він розвантажує схил для групи. Такі ситуації у горах не рідкість. Ті, хто не любить їзду по підготовленим трасам, повинні знати. На схилах будь-якої миті їх може наздогнати лавина. Я не знаю, яка там була погода. Я знаю, що це було після якоїсь негоди, так само, як тут кілька днів тому було тут на Боржаві. І те, що він зробив, просто він зірвав лавину по дуже великій площі, якщо так аналізувати вже детальніше, і колеги, які ми з ними це обговорювали, був неправильний заїзд, і те, що він виїхав, це просто удача. Тобто йому пощастило тільки за рахунок майстерності і професійності виїхати з лавини. Це теж допустимо, райдери втікають від лавини. З необхідного обладнання, засоби зв'язку, лавинний щуп, лопата, шолом. Без такого екіпірування цим краще не займатись, радять професійні фрірайдери. Фрірайд – це не катання по пухкому снігу тільки. Пухкий сніг – це як бонус, це як новорічний подарунок. А переважно це жорсткий, задутий сніг, бетон або такий передутий сніг. Ну, одним словом, сніг дуже різний, твердий, льодований, залідований, з застругами. Оце фрірайд. Тобто ти мусиш вміти бути універсальним солдатом. Екстремали кажуть, на Закарпатті найкращі місця для фрірайду. Саме тому і їдуть сюди щороку. Адже емоції від таких спусків самих вершин просто зашкалюють. Ти, якщо достатній кут, достатній уклончик, і якщо ти раптом таки попадаєш на цей бонус, на пухкий свіжий сніг, це вільне падіння в невагомості. Ти тільки легенько притримуєш кантами свій снаряд, лижучи сноуборд. І далі повна свобода. Тобто відчуття легкості, відчуття польоту, відчуття як стрибок з парашутом. Катаємось на сноубордах, на лижах фрірайд, бо тут насправді дуже круте місце. По-перше, прекрасне село, тут немає такого урбанізму і індастріалу, як в інших, там Буковелі, наприклад, або в якихось інших місцях. От, тут прекрасне село і прекрасна можливість покататись по відкритих горах. Тут більше свободи, більше волі, більше адреналіну і взагалі приємно дуже. Кожен лижник повинен враховувати погодні умови та свій рівень підготовки, перш ніж вирушити в гори, радять рятувальники. Ну і, звісно, не рекомендують самостійно спускати лавини. Якщо в цьому виникає потреба, займаються цим рятувальні служби за допомогою спеціальних засобів. На даний момент є дуже багато є карнізів, які потім спускаються, і так само виникає лавина. Але ну, лижників це не зупиняє, вони надалі йдуть для екстриму, можна так сказати. В них це дуже їм потрібно для відео. Вони знімаються незалежно навіть від того, чи це небезпечно чи ні. Ще один небезпечний фактор як для фрірайдерів, так і для туристів, які подорожують гірськими схилами – сильний туман. В таких умовах легко втратити орієнтир. І тоді без сторонньої допомоги не обійтись. От недавно у нас був випадок. Туристична група в складі 10 чоловік піднялася на гору Гимба, які хотіли спуститися по схилу на водоспад Чипіт. Але був сильний туман, видимість буквально була метрів 5-10. Вони заблокали і почали спускатися не на Шипіт, а почали спускатися на Березники. А це буквально, ну якщо йти швидко, це дуже довгий час потрібно йти. Особливо зимою, коли швидко темніє. Вони заблокали, потім поступив виклик до нас службу, і ми вже піднімалися наверх і спускалися за ними для того, щоб їх знайти і доставити знов на низ. За словами рятувальників, більше губляться туристи на Рахівщині. На Міжгірщині такі випадки поодинокі. На щастя, цього року обійшлося і без серйозних травм. Якщо щось таки стається, вони швидко приходять на допомогу. Ми можемо використовувати дані сани, вони є для незначного транспортування людини. Тобто ми ложимо людину на сани, перекріпляємо її, і один лижник може її транспортувати на низ. Якщо в разі чого сталася серйозна ситуація, тобто наверху у нас є спорядження як АКЯ або Тамаган, це вже більш кваліфіковані спецзасоби, можна так сказати, на яких ми транспортуємо вже важко травмованих людей. Та попри усі застороги, любителі гір та адреналіну піднімаються на вершини, шукають та знаходять нові маршрути. Ну і, звичайно, радять іншим – не відмовляти собі у задоволенні, ставати на лижі та вирушати у гори. Оцей участок називається Труба, далі Буковий ліс, а далі Пухлячок на Гембі. Мало людей.
Багато снігу, новичкам, хто падать, не больно. А так, ну що вам казати, вставайте на лижі, вставайте на доску, поїхали.